Ситуація на КПП Малий Бережний спокійна і контрольована. Черга майже 3,5 кілометри – це півтисячі автівок. У пішому порядку наразі людей немає. Працюють рятувальники, представники Червоного Хреста, волонтери. Одним словом, несуть вахту, аби люди, які стоять у черзі, мали все необхідне. Годину-дві у середньому стільки очікують у черзі, аби дістатися кордону. Наплив здебільшого починається об 11 годині, адже люди, як правило, десь ночують, а зранку підтягуються до КПП. З Броварів, Словаччина. З дітками. Настрой дітей. Ситуація дуже напряжена, тому що вокруг все гримить. Це 9 кілометрів від Києва, щоб ви так розуміли. То вже не було змоги просто терпіти ці всі грохитання. Їдемо з Полтави, в черзі стоїмо недовго, ну, може годину. Прямуємо з дітьми, з бабусею до Німеччини, до родичів. Надіємося, що приймуть. З Франківська. Їдемо до кордону, на Польщу. З Харкова. Я еду к брату лично в Германию. Вот. Путь был долгий, но мы наконец-то здесь. Добирались 6 дней, вот сегодня 6-й. Ситуация в Харькове ужасная. Мы с моей семьей 7 дней сидели в метро. Вот. Много из моих друзей сидели по квартирам. Страшно, очень страшно. Бомбят очень часто. И ночью, и днем. Утром бывает перерыв между 6 и 8 утра, но сейчас там бомбят постоянно. Страшно, в общем. Біля пункту пропуску розгорнуті палатки для обігріву, працюють вбиральні, волонтери розносять гарячі напої, медики теж напоготові. Стараємося допомагати людям, якщо можливо, якось особливо. Перша наша допомога полягає в отриманні психологічної якоїсь підтримки, можливо, також і фізично якось. Бачимо дітки, особливо жінки з маленькими дітками, якщо можемо. Крім того, надаємо чайочок гарячий, супчики якісь, можливо, бутерброди, тому що люди дуже багато часу знаходяться у дорозі. Прикордонники працюють у штатному режимі по обидва боки кордону. Ніяких інцидентів не було, нарікань і скарг теж не поступало.